Здавалося б, є речі, які неможливо поєднати. Наприклад, українську війну з Росією і показ колекції в Парижі, колекції мод. Але, можливо, Юлія Сидорова з позивним «Куба», парамедикиня, членкиня жіночого ветеранського руху і дизайнерка одягу з нами в ефірі. Юлю, вітаю. Вітаю вас. Юлю, ви від 14-го року були на війні і при цьому всьому встигаєте ще займатися не просто парамедициною, допомагати нашим військовим, але і дизайном одягу. 13 квітня у вас показ вашої колекції в Парижі. Ви там хоча б самі фізично будете присутня? Так, я буду присутня. Я дуже вдячна командуванню Збройних сил, яке посприяло цій події, щоб я змогла там бути. Де це буде відбуватися, цей показ, і чого ви від нього очікуєте? Це Український культурний центр в Парижі. Ну, ми очікуємо, ми взагалі дуже амбіційні. Ну, по-перше, я хотіла ще виправити трішки. Це не тільки мій показ. Ми його, цю колекцію зробили разом з дизайнером Станіславом Вітусом. І, в принципі, завдяки йому це стало можливо, тому що я більше працювала дистанційно, малювала ескізи, відправляла йому. І він так само мені потім відправляв фото тканини. Ми обирали, узгоджували. От. Ну, у нас амбіції стати одним із самих відомих брендів в світі. Добре, як цей бренд називається? Оголосіть, щоб це було відомо. Pubitus Day назва. Pubitus Day? Pubitus. А що це означає? Це з латині перекладається як «лікать Бога», але просто у мене позивний Куба, а у Стаса, другого дизайнера, у нього прізвище Бітус, і тому це на латині це слово Кубітус, воно поєднало і мій позивний, і його прізвище. Тому ми обрали таку назву. Я невеликий експерт в питаннях моди, але все ж таки мушу уточнити, це от кутюр чи прет-а-порте? Прет-а-порте. Добре, тоді скажіть, будь ласка, чи є там елементи військової уніформи? Я знаю, що ви з командою отримали грант від Українського ветеранського фонду якраз на пошиття жіночої української уніформи. І підозрюю, що на вас, як на модельєра і на дизайнера, це теж накладає якийсь відбиток і переноситься в колекцію. Там є якісь мілітарні елементи? Насправді ми отримали грант не тільки на форму, ми, так як це підтримка бізнесу ветеранського, в проєкті була прописана і ця колекція. Тому повністю все фінансування йшло якраз з цього гранту. Ну, там не буде нічого мілітаристичного, скажімо так, але сама тематика колекції більше про таку футуристичну жінку-воїна, яка... Ну, от вона ніби із майбутнього, і в тому ж числі там буде присутня вишивка бісером, яка більше говорить про наше минуле. І в тому ж числі, так як у нас сьогодні відбувається війна, то колекція поєднує в собі і минуле, і сьогодення, і майбутнє. Це, в принципі, те, що у нас є, це говорить про те, що у нас було і минуле, є у нас і сьогодення, і буде у нас обов'язково прекрасне майбутнє. І це теж у нас, наприклад, відрізняє від росіян, бо у них немає нічого, ні минулого, ні сьогодення, ні майбутнього. Така моя думка. Юлю, я от подумав, як це у вас все поєднується, тому що ви як дизайнерка одягу, ви створюєте одяг, але як парамедикиня ви його постійно мусите нищити, тому що коли поранений випадок, ви ж не маєте часу це все акуратно розстібати, як найчастіше це розрізається, розривається, щоб досягнути до місця поранення. Тобто ви тут псуєте, а тут створюєте? Ну, ви знаєте, я себе позиціоную як людину, не яка створює одяг, а все ж таки я хочу вірити в те, що я створюю мистецтво, і тому одяг, який я розв'язаю на війні, це просто форма, і ну, це не мистецтво, це просто зручний одяг для того, щоб було зручно воювати. І мені не шкода ніколи, коли я розв'язаю одяг. Це частіше шкода пораненим, які кричать, там, не розв'язай, я зараз зніму. Ну, але мені нормально. А як ви, як дизайнерка, оцінюєте українську форму, український піксель? Наскільки він зручний? Ну, нормально оцінюю, як на вигляд нормально оцінюю. Як в плані зручності є нюанси стосовно жіночої форми, якої немає. І ми теж над цим працюємо і хочемо, щоб жінкам теж було максимально зручно.
Ну, я думаю, що так буде. Я думаю, що Міністерство оборони вирішить це питання згодом. Ну, бо я чую вже кілька місяців про те, що це в процесі. Є десь фініш, видно? Насправді це в процесі не кілька місяців, а вже кілька років. Але фініш буде, я вірю, обов'язково все буде чудово. Дякую, Юлія, що знайшли час для нашого ефіру, а вам успішного показу в Парижі. Юлія Сидорова з позивним Куба, парамедикиня, членкиня жіночого ветеранського руху і дизайнерка одягу була з нами в ефірі. Продовжимо.